«Спільна біда» об'єднала 15 людей задля допомоги українським військовим. Волонтерський рух «Перемога» із Чемерівців свою роботу почав у червні минулого року. «Помагаємо нашій війні, нашим хлопцям, які на сході, збираємо по селах продукти». Активісти цього руху розпочали волонтерську діяльність з часів Майдану. Після перемоги революції заходилися допомагати подільським військовим. Безпосередню зону АТО волонтери вперше відвідали торік наприкінці червня. Побували під Слов'янськом. Віталій Підвисоцький згадує, побачене шокувало. Адже на той час українська армія не була забезпечена ані військовою технікою, ані харчами. «Ми вже зробили від того часу 10 поїздок тільки в зону АТО великими автомобілями, переважно фурами. Більше 200 тонн продуктів харчування ми доставили, багато дров, багато води, все, що саме необхідне. Ведемо також тісну співпрацю з командуванням 8-го полка». Команда волонтерів тісно співпрацює з військовим комісаріатом та військовими частинами, котрі виконують завдання в зоні проведення АТО. «Всіх військовослужбовців, які призвані Чемеровецьким районним військовим комісаріатом, а також полком 8-го призначення, спеціального призначення міста Хмельницький, волонтери Чемеровецького району забезпечують необхідним майном, необхідним взуттям, формою одягу». Завдячуючи чемеровецьким волонтерам, мобілізовані військовослужбовці району мають усе необхідне. «З мобілізованих з нашого району хлопців на 100% всі забезпечені, всі самим необхідним. Від рюкзака до форми, бірців, термобілизни, термокостюмів». «Дійсно, ці громадяни завжди приходять на допомогу, завжди віддано тут на місцях, підтримують наших хлопців всім, чим можуть». Дарина Денисенко, Олександр Горішевський з Чемеровецького району для інформаційного випуску.